Дякую, Андрію. Проводжу разом із начальником Херсонської міської військової адміністрації Романом Рочком. Пане Романе, добрий день. Доброго дня, студія, да. Дуже приємно. Ми півгодини тому говорили із міністром внутрішніх справ України, який теж перебуває нині на Херсонщині, і саме в той момент відбувався обстріл. Розкажіть, яка безпекова ситуація зараз в Херсоні? Чи обстрілюють його росіяни? Наш Херсон кожного дня обстрілюють росіяни. Страдають постійно мирні мешканці. Наприклад, вчора безпосередньо на острові один загинув працівник ДСНС, та ще 8 отримали поранення. І такі обстріли проходять кожного дня. Тому безпекова ситуація на Херсоні, вона дуже тяжка. Як приклад, на днях був обстріл одного із комунальних підприємств, де згоріло поряд понад 10 автобусів, а також один екскаватор. Тому ситуація об'єктивно, вона важка, і росіяни постійно здійснюють обстріли і терористичні акти на території міста Херсона. Що стосується підтоплень, наскільки я розумію, вода знижується і вже наближається до того рівня, який був до підриву ГЕС в Херсоні. Скільки будинків станом на зараз лишаються підтопленими? Ще поки на острові зараз вже є вільний доступ для всіх мешканців, які вже колосальна кількість їх повертається до своїх будинків. Однак частина острова на сьогоднішній день являється досі перекритою. Це гідропарк і нафтогавань. Тому що мул там понад 70 сантиметрів, туди дуже важко проїхати. І нас зараз там розчищена тільки центральна вулиця для того, щоб туди могли заїхати комунальні служби, рятівники, а також працівники швидкої допомоги. Тому ситуація, скажімо так, повертатися люди можуть, однак не на всю територію острова. На сьогоднішній день задіяно більше 130 осіб для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, понад 30 одиниць техніки, і це тільки на одному острові. Щодо рятувальники території... і комунальники, чи хто це? Я озвучив цифру, комунальні. Це тільки комунальні служби. Працівників ДСНС на сьогоднішній день працює більше 50 чоловік і більше 20 одиниць техніки на території безпосередньо острова. Однак, враховуючи те, що острів є територією постійно обстрілюючою, тому ситуація там важка, але наші громадяни, звичайно, хочуть повернутися до себе додому. Ми відкрили там 4 гуманітарних штаби, де можна отримувати гуманітарну допомогу, а також особам похилого віку старається військова адміністрація розвести безпосередньо до під'їздів для того, щоб люди отримували гуманітарну допомогу та питну воду безпосередньо біля своїх житлових будинків. Чого зараз потребує Херсон? Чим усі українці можуть допомогти місту? Я хочу сказати, що колосальну роботу провели волонтери. Дуже велику кількість привезли гуманітарної допомоги, продуктів харчування, питної води. Я дуже вдячний керівникам обласних військових адміністрацій. Відкликнулось понад 13 керівників і надали нам колосальну кількість комунальних служб, техніки нам навезли в область, тому що, як ми знаємо, після деокупації російські терористи вивезли всю комунальну техніку, вивезли з території міста. Тому під час цієї повені ми сильно потребували допомоги, і майже всі керівники обласних адміністрацій відкликнулись. Тому ми їм за це дуже вдячні. На сьогоднішній день у нас велика кількість помп, продуктів харчування, питної води. Однак, звичайно, ми ще потребуємо пушок, які осушують під'їзди, підвальні приміщення. Це на сьогоднішній день нам, звичайно, привозять, однак, враховуючи те, що підтопленими були понад 3 тисячі будинків, нам необхідна їх дуже велика кількість для того, щоб об'єктивно повністю подолати цю повінь і допомогти нашим мешканцям вже повноцінно заходити в свої під'їзди і в свої квартири та будинки приватні. Пане Романе, яка нині ситуація у Херсоні із електрогазоводопостачанням? Електрика, вода та газ наявні в місті, безпосередньо в місті Херсоні. На острові на даний час поки що вона відсутня. Нами создані комісії, які будуть здійснювати огляд
цих будинків. Ми плануємо, і тільки після цього можна буде до них підключити газ, щоб не було небезпеки чи якихось вибухів. На наступному тижні попередньо ми плануємо запустити хлоровану воду. Після цього через декілька днів ми вже й зможемо запустити питну воду. Тому на наступному тижні, я думаю, що це питання вже буде вирішено щодо питної води. Але враховуючи допомогу волонтерів і різних керівників обласних адміністрацій, нам дуже багато навезли питної води, тому острів повністю забезпечений питною водою. Зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Це був Роман Мрочко, начальник Херсонської міської військової адміністрації.